Четвер, паралельний світ в ефірі. З студії Максим Прокопенко, Назар Поливка. І сьогодні будемо говорити ми про... Про що? Криптоплатформи. Криптоплатформи. Штука дуже важлива, наскільки я зрозумів з опису взагалі матеріалів таких, скажімо, допоміжних. Це люди хочуть ідею і пропонують її втілити. І говорити ми сьогодні про це будемо з Андрієм Стехном, CEO в Token OX, правильно, да? Чи Token 0? Token Zero X. Окей. Отож, криптоплатформи. Чому ви вирішили займатися саме платформами? Вообще идея зародилась у меня еще до того, как я вступил в крипту. Моя идея заключалась в том, что можно продать лицензии продукта до его разработки, разработать продукт, и потом, когда уже продукт приобретает какую-то силу, люди начинают им пользоваться, то тогда уже можно лицензии продать дороже. Я услышал про крипту после этой идеи. Когда я услышал про ICO, то понял, что есть какие-то пересечения, и возможно реализовать эту идею, используя блокчейн, токены, и те же самые обещаются еще инвестирование за счет того, что мы получаем не в фиате, а в крипте. Соответственно, я нашел себе партнера и переключился на платформу ICO. Мы переквалифицировались в платформу под ICO и начали разрабатывать. Назар, потрібна платформі для ICO юрисдикція якась? От це те, що ми зазвичай говоримо. Зразу юрисдикція. Так, зразу просто до Назара, бо Назар у нас юридичний експерт. Але мене інше цікавить. Чому платформа саме? Тобто, може, в термінології, звідки це слово в крипту, тому що платформа – це платформі рознь. Є платформа, на яку поїзд приїжджає в метро, а є платформи в онлайні, там, платформи, є сайт, є платформа, а це криптоплатформа. Да. Я думаю, нам треба спочатку розібратися з термінами, щоб тому що телеглядачі часто нам говорили, а ми в результаті нічого не зрозуміли. Тому, може, визначимося з терміном. Що таке саме криптоплатформа? Да, криптоплатформа, в моем понимании термина, это набор программного обеспечения плюс процесс, уже налаженный процесс, который был уже ранее кем-то имплементирован, реализован до того, как человек приходит и начинает пользоваться этим программным обеспечением. То есть туда включаются разные опции, которые следуют либо не следуют его бизнес-процессам. Если они следуют, то он может выбрать для себя пользоваться этой платформой, так как она уже реализована. Так, стоп, у нас Ethereum це теж платформа, так, правильно? Я до того. Приклади платформ. Да, то есть Ethereum тоже, у него есть вариант использования, который можно либо соответствует какому-то бизнесу, либо не соответствует. Вот я, к примеру, если строю бизнес, я ищу способ удешевления строительства моего бизнеса. И тогда я рассматриваю Ethereum, и если его свойства соответствуют моим ожиданиям, то я принимаю решение его использовать. Платформа – це вже набір готових технологічних процесів і, можна сказати, бізнес-процесів також? Чи ми просто будуємо свій бізнес, чи ми свій бізнес-процес з використанням цього технологічного процесу, пробуємо бізнес-процес реалізувати через технологічний? Давай не так. Давай подивимося, що хлопці пропонують. Вони мені сказали презентаху таку. Ні, це просто приклад їхньої платформи. Вона без звуку, ми можемо обговорювати. Що ми робимо? Ви даєте нам ідею, а ми... А ми вам допомагаємо. Оце з оцими всіми, смарт-контракти, вайт-ліст і так далі. У вас платформа ICO під ключ, правильно? Нет. Мы не можем создать ICO под ключ. Мы предоставляем технологический инструмент. То есть мы реализовали набор функций, которые необходимы были в прошлом для ICO-проектов, для запуска. То же самое, это KYC, whitelist, contribution panel, листинг, рейтинги. То есть мы прошлись по всем сайтам ICO Bench, ICO Drops, Wings, и собрали оттуда все, и собрали в одну платформу, чтобы человек испытывал комфорт, чтобы ему не приходилось ничего разрабатывать. Максимально
все возможные компоненты, не обязательно, что они будут использовать их все. Но, допустим, если там запускается в Штатах, то они обязаны проходить KYC, к примеру, да, то есть мы реализовали эту функцию. Они могут ее использовать, могут не использовать. KYC – це, ми можемо робити там невеличкі ссылки. KYC – це know your customer, це знай свого клієнта. Це обов'язкова вимога міжнародного законодавства про боротьбу з боротьбу та протидію відмивання коштів, отриманих незаконним шляхом. І що від певного порогу інвестицій, ти повинен взяти паспорт того, хто тобі дає кошти. Плюс защита проти терористів. Але ж ви берете в крипті. Що? Ви ж берете в крипті, ви сказали, не в фіаті. Да, ми вообще А як Назар, до чого паспорт? Та що ви, Назар, та Назар? У мене для того є окрема програма. Вообще все, мы создаем техническую базу, но все legal вопросы мы делегируем на клиента. Ага, це вже цікаво. Добре, Да, насправді, я просто коротко. Ми говоримо про платформу, на яку я, якщо в мене є, начитався інтернет, вирішив зробити ICO. Да. І не знаю, звідки почати. Я можу прийти на вашу платформу, в 2-3 кліка зробити ICO-компанію, кампейн, як це... Ну, не в 2-3 клика, там очень тяжелый профайл, на самом деле, в котором который заполняется не один день. Это команда, это условия контракта, это те же самые описания, которые тоже могут меняться. Это процесс тоже. Но единственное, что мы направляем, мы показываем, что необходимо. А як от ви ставитеся до державного регулювання взагалі, яке пропонується, не пропонується в найближчий час? От оподаткування цього всього. Що конкретно може платформа зробити ваша? Да, мы следуем регулированию, то есть мы предоставляем инструменты, чтобы команда, которая к нам приходит, могла предоставить информацию государству. То есть мы предоставляем опции. И дальше уже даем людям возможность выбрать, какие опции необходимы. Но опять же, мы делегируем всю legal часть на сами команди. Сам клієнт має зі своїми юристами прийти, Да. а ви просто даєте інструментарій. Да. Наскільки я знаю, як це працювало нам, наприклад, в декількох інших проєктах, які робили ICO без платформи. Наприклад, там треба було провести ту саму KYC, зібрати, по суті, документи, ідентифікувати клієнта. І виявилося, що це не так просто. Якщо, наприклад, в тебе є особистий кабінет інвестора, ти заходиш, і тобі треба залишити якусь інформацію. І в залежності від того, яка інформація, як її залишати, це ж треба розробляти технічне рішення на тій стороні. Щоб зааплодити паспорт, це ж технічне рішення, яке треба, щоб програміст написав. Да. От, і ми з тим просто стикалися, коли ми, юристи, розказували програмістам, які формочки розробляти, куди їх вставляти, на якому етапі user experience це вставити. Одним словом, робили не до кінця свою роботу. Да. Я так розумію, що в вашому випадку ви вже цю всю історію вирішили. Уже много раз проходили и уже решили этот вопрос. И когда приходит клиент, он может рассчитывать на то, что он получит какой-то уже шаблон. Да, мы можем кастомизировать это. Мы тоже следим за изменениями. Со временем мы будем это менять, но в общем целом это очень похоже на уже те требования, которые государство предъявляет. Так, от сайт я уважно вивчив. Да, от. White paper. Та ні, чекай до white paper, зараз дійдемо. Я просто те, що я питав спочатку. 2016 Швейцарія. По-багатому. Да, у нас відкрита компанія. А як так? Да. Розкажіть. Просто це дуже цікаво для більшості глядачів, які от хотіли б взагалі бізнес. Там у нас дуже маленька частина цих людей. Але от Швейцарія, це ж дійсно дуже круто. Смотрите, у меня 12 лет опыта в программировании. Я очень хорошо разбираюсь в этой части, поэтому, когда я что-то разрабатываю, в принципе, люди на меня могут рассчитывать. Но ICO – это не просто продукт программистов. Там еще участвуют и государство, и юристы, и другие люди. И, соответственно, я консультировался с людьми, которые уже запускали проекты, и мне рекомендовали на тот момент, что нам нужно открывать компанию в Швейцарии. Вот, я можно сказать, дилетант в этом. Це був не да. я. И как бы мы следовали еще, если посмотреть на компанию Status, которая находится в России, запустила компанию в Швейцарии, то мы следовали этому шаблону. Але чому Швейцарія? Просто через те, що тоді рекомендували, Знаєш, але... люди порекомендували. А Швейцарія просто наробила шуму, ми знаємо цю всю історію. Я окремо зроблю, це ми вже думали, що ми про Швейцарію зробимо окрему програму А в двох словах зараз такий спойлер, чому погано Швейцарія? Ні, вона не погано, це просто... Очень дорого. Це по-багатому, це дорого.
От і все. Мы, То як то кажуть, що в Естонії, там, те, що ми обговорювали, коштує 2000 євро В Естонії за 5 там тисяч, скільки? від 5 тисяч з 5 юристами? до 10, за 10 тисяч євро в тебе буде компанія з А ліцензіями. скільки витратили ви? Мене вже просто цікавість розпирає в такому. если чеки посчитать, то, наверное, около 45. Це ще, Ну, 45 тисяч. Але Бізнес в знаєш, Швейцарії. компанії Це вже непогано зовсім, мені здається. є нюанси. Да, это мы еще не начали процесс. Це просто вони зробили компанію. Да, Так, White Paper хотів Назар дуже сильно так. Та ні, просто я чому? Ви зараз будете ICO робити своє власне для своєї платформи? Не Вообще, відкриває я в мене не white скажу, paper, але дуже цікаво тут white paper, токен sale, sale, да. Залучаєте інвестиції в проект? Нет, Да. мы сейчас ничего не делаем в данный момент. Мы сейчас строим репутацию. Вот, можете проскролить вниз, потому что там... Да. О, бачу. Мы Значить, описали вообще полностью технологически весь процесс, как мы видим вообще проведение ICO. Ух ти йо. На ним Це сейчас, цікавий документ, насправді. да, здесь мы показываем, сколько на самом деле компания тратит времени на проведение ICO, что это не месяц, не два, что это год, а то и бывает больше. И то, что процесс сбора денег не заключается только в том, чтобы сделать панель контрибьютора и привлечь инвестиции, а что нужно еще собрать фидбэк, сделать ревью идеи. Ага, проблема отримання фідбеку тут. Слухай, це, А які- реально, які- це реально крута штука. Продовжуй. Да, то есть мы хотим построить полностью процесс от создания идеи, и чтобы человек имел возможность прийти, показать идею, и чтобы эту идею даже могли закритиковать, и чтобы он не тратил время на дальнейшее построение бизнеса. Вас на платформі буде рейтинг ідеї. Да. Там І реализовано. токенізований рейтинг, як я розумію. Всі, хто голосують за ту чи іншу ідею, Да, это вкладають называется плата за внимание. Да, Люди, ведь люди не отповедают будут так токеном, просто ничего делать. Вот, допустим, я как специалист, даже вот я общался с другими специалистами, они мне это доказали. Какой мне смысл вообще читать чужие идеи, если у меня свои есть? То есть мне должны за это заплатить. То есть есть плата за идею, за ревью. Слухай, а тобто я зараз в мене стільки питань зразу, тому що насправді це дуже крута історія, бо до мене кожен день стукаються люди з різними ідеями, з різним рівнем адекватності ідей. Да. І проблема навіть не в самих ідеях, тому що насправді ідея без екзекюшена, ти ніколи не знаєш, що в результаті буде. Будь-яка ідея має право на існування. Проблема в тому, що люди хочуть гратися в крипту, в ICO, ну тому що на хайпі почули, і не розуміють, у що в'язуються. Тобто мені складно їм на пальцях пояснити, що скільки треба розуміти технічно, токеноміки, юридично, скільки треба інформації переварити перед тим, як прийняти рішення, чи тобі взагалі це потрібно. Да. Я так розумію, це у вас такий короткий гайд по всьому процессу. От тех, кто входят... Мы вообще называем этих людей, которые просто хотят войти в блокчейн. Они не владеют никакой информацией. И вот этот шаг в блокчейн, он не заключается в том, чтобы запустить ICO. Он заключается в том, чтобы начать уже коммуникацию. То есть все начинается с коммуникации. А они не могут сейчас вообще ни с кем коммуницировать, потому что большой разрыв между теми, кто уже провел ICO, между теми, кто пытается провести. Вот даже по самой теории ігри как бы нету ніякої связи. Хорошо, добре, я просто запитаю трошки інакше. От ви проводите ж все це на блокчейн-платформі, правильно? Блокчейн-платформа – це вже дещо більше, ніж просто ICO-стартап. Як конкуруєте з іншими? От, не знаю, якщо сказати про найвідомішу блокчейн-платформу, да, то це ж у нас ефір і А лишається. мы на эфире и разрабатываем. Мы не Ага, ми не конкуруємо, ми інтегровані. Да, да, мы називається? интегрируемся. У нас смарт-контракты разработаны на эфириуме. Мы разрабатываем как раз, можно сказать, так, процесс на эфириуме. Эфириум предоставляет инструментарий, а мы, Це платформа на платформі. да. Ну, мені здається, треба, знаєш, для того, щоб пояснити, як це працює, треба взагалі розказати, що таке ефір, що це... Так розказували вже не раз, що таке ефір, але просто окей, так раз, платформа це на можна платформі. робити. От, насправді, питання use case на ефірі. Да? Хто працює з ефіром? Це я правильно розумію? У вас use case на ефірі. Да. Ви проект, який зробили Да. екстеншн ефіра, практичне застосування. Да, мы даже, скажу наперед, разработали даже свою экономику, и она очень интересная. Економіка Спорная. токена вашого? Да, даже не токена, а монеты, которые запускаются на эфире. Розкажіть. А смысл ее... Я перепрошую, я просто задам питання. Ти маєш на увазі, що ви даєте користувачам вже готові рішення по токеноміці? Нет.
Окей. Мы разработали, представили, как вообще должна работать экономика этой платформы. Вашої платформи Да. саме? Окей. Но мы пока еще не запускаем. Это просто, грубо говоря, в экспериментальном виде на биткоин-толке мы привлекаем людей, чтобы они это все Обговорили. обговорили, да, и нашли уязвимости. Но наперед скажу, что мы поняли, что эфир нужно делать refundable. То есть, Щоб можна було повернути? да, то есть, грубо говоря, когда я инвестирую в проект, я могу установить, насколько я доверяю проекту. Ні, це не воно, це потім. Это другое, я сейчас расскажу про этот проект. Насколько я доверяю проекту, если, допустим, я ему доверяю на 100%, я делаю refundable zero. А если я ему доверяю так себе, то я делаю refundable 5 дней, допустим. То есть через 5 дней я могу забрать криптовалюту, если мне понравится, если мне не понравится, как работает команда. Так вот, на стороне команды команда может устанавливать награждение за доверие. К примеру, если им верят на 100%, то они могут дать больше value этим контрибьюторам, чем тем, которые не верят. Но эти средства, которые они получают, достаточно для того, чтобы завоевать доверие следующих. То есть получается, что консенсус между контрибьютором и исполнителем устанавливается как раз степенью доверия, которая интегрирована в саму валюту. Так, Сложно, да? ні, Ні, не складно. Просто Ми, тут- в принципі, тут- зрозуміли, тут тепер іде- давай да, тут просто простіше цю розкладемо. ідею Да? треба розжувати, тому що одна з основних претензій до ICO проєктів, Да. 99% з яких це не скам, хтось хотів зразу просто гроші заробити, в когось просто не виходить через відсутність компетенції. І одна з основних претензій те, що гроші вклав, і вони і подарував Ну і проєкт. все, да. Да. І оскільки ми говоримо саме про криптовалюту, повернути легальних способів технічних, якщо, наприклад, мені щось не подобається, немає. Да. Тобто лише з доброї волі проєкту, але жоден проєкт гроші особливо я не чув. ніхто не повернули, віддавав. коли до них прийшов СЕК і сказав «верни». Ну добре. От. І виходить, що ви пропонуєте рішення, тобто, які ви хочете інтегрувати саме в сам ефір, Да. яке дасть можливість проєктам давати можливість їхнім інвесторам повертати інвестиції. Правильно? То есть каждый инвестор является, он оценивает проект, он не может делегировать эту задачу. Вот, грубо говоря, если я делегирую эту задачу какому-то эксперту, то эксперт может потом продать, грубо говоря, свою репутацию команде, и, соответственно, я не в безопасности. То есть, грубо говоря, если я сам должен оценить проект, очень много факторов проекта, что может не сработать, то какие вообще инструменты мне доступны сейчас в эфире? По сути, никаких. То есть, те инструменты, которые мне доступны, предоставляет команда. А почему команда мне должна предоставлять условия, если я хочу условия сам определять для той команды? И, соответственно, если все инвестора предоставят каждое из условия, то есть каждая инвестиция – это маленький смарт-контрактик. То сумма этих смарт-контрактов и есть смарт-контракт, который должна выполнить команда. И если команда не справится с этим смарт-контрактом, она может просто ничего не делать, и все забирают деньги назад. Насправді це вже наближається до більш класичної форми інвестування, наприклад, там convertible note, конвертована позика, коли ти дав гроші, а потім конвертуєш її в акції, або маєш можливість забрати, якщо команда не справляється. Да, классическое, но здесь... Акції для криптовалют. Ні, просто тут Страшний сон тут цікава всіх концепція. криптовалют. Тут мне говорили, что очень много, теряется интерес вообще ICO, да, с одной стороны. З сторони команди втрачається. Да, с другой стороны, есть команды, которые смогут так развиваться. Тому, якщо врахувати, що багато, не скажу більшість, але багато команд з самого початку десь передбачають, що можливо в них нічого не вийде зробити, але давайте просто ідея хороша, ми пацани ушлі, давайте попробуємо. То якщо інвестор буде ще вносити в зміни, виставляти свої умови для смарт-контракту. Так, якщо я правильно зрозумів, то тоді на платформі ефіра, того, який у нас зараз є, на платформі ефіра робиться, приходить людина з ідеєю до вас, Да. ви створюєте йому з нуля якось ICO чи технічне рішення, а потім за нього мають голосувати інші користувачі, і ті, хто захочуть в його ICO вкласти гроші, можуть мати якийсь шанс на їх повернення, якщо... Да.
він провалиться, або голосувати так, щоб його проект не пройшов, там, наприклад. Чи, а зловживання при цьому всьому, от як ви знайшли той баланс? Голосованием вообще является то, что... Ну, це знаєте, як от нашу трансляцію там можуть лайкнути, да, а можуть задизлайкати, і вона впаде десь вниз, і об'єктивної оцінки до цього, в принципі, немає. Бо це YouTube, да, там є боти. Есть ответ. Досрочний ответ. Досрочний Да, ответ. да. У нас Смотрите, досрочный. Мы разрабатываем вот этот как раз кошелек, Named. Это не ICO проект, это реальный продукт. Мы разрабатываем, взяли интерфейс MetaMask, многие работали с MetaMask. З метамаском це той, що Ілон Маск, але з підметамфетаміном. Ну, может быть. Поясни, будь ласка, що таке метамаск. Это кошелек, который интегрирован с браузером и позволяет эфириуму взаимодействовать с веб-страницей. То есть, когда я захожу на какую-то страницу, кошелек туда интегрирует функции управления с ним, и владелец веб-сайта может сгенерировать инвойс какой-то для какого-то товара. Когда я нажимаю на кнопку, допустим, «Купить товар», генерируется инвойс, открывается кошелек, вызванный со страницы. Я на кошельке могу подтвердить транзакцию, моментально платить. Це, грубо кажучи, ти можеш просто прикрутити цей криптоплатілку в ефірі до свого веб-сайту. Да, это уже реализовано было. Давно-давно это окей. командой, американской командой, которая разработала кошелек MetaMask. И мы решили сделать то же самое для биткоина и других криптовалют. То есть А що біткоін так? так не работает, да. Тобто, окей, ти не можеш просто в себе на сайті зробити платіжку, щоб воно генерувало. По суті, LeakPay, правильно розумію? Типу, як це? Да. Як LeakPay, приватбанківський, ми Да, знаємо. Ти да. коли заходиш там, заплатити, появляється віконечко, яке генерує тобі можливість заплатити. Да, плюс мы еще добавили в этот кошелек такую функцию, как привязки кошельков к email-адресам. То есть благодаря нашему кошельку появляется у людей возможность отправлять средства не на сложный криптокошелек, а на email-адрес. И даже если этот email-адрес не зарегистрирован. Це було в фільмі «Хаттабич». Ні. Все, деньги йдуть по емейлу. Чекай, щоб ми в вашому цьому гаманці, криптогаманці, це ми вже відійшли від платформи і вже опинилися у вас в Это гаманці. очень важно. Я потом объясню связь. Як воно зв'язано? Добре, ми зараз говоримо окремо про гаманець, як про ваш продукт. Да. І цей продукт дозволяє а-ля MetaMask працювати з біткоїном, правильно розумію? А із ефіром теж. И с эфиром, с биткоином, с лайткоином, Dash и Тобто, по Zcash. суті, LeakPay ти можеш взяти, перекрутити до свого сайту, я там продаю шкарпетки, жінка вишиває, та я можу просто в цей гаманець інтегрувати, і будь-хто може через мій веб-сайт мені платити в крипті за допомогою цього гаманця. Правильно розумію логіку? Да. Окей. І друге, що ви реалізували, це прив'язка до гаманця. Да, то есть пользователи нашего кошелька будут иметь возможность отправлять средства на email. Даже если пользователь этого email даже если он еще не привязал, то он имеет возможность в будущем привязать свои кошельки и получить средства. Це ми біткоін відправляємо на емейл. Ну, в данном случае мы реализовали только для эфириума. Ефір на емейл. Да. А він зараховується на гаманець, чи тобі приходить просто на емейл повідомлення, що клікни, і тобі тоді зарахується? Надо подтвердить владение имейла, чтобы получить средства. Факторна аутентифікація? Просто подтверждение. Как просто. это Залагав у мене наверное, чогось. пока не работает. Потом Прототип. Wallet. Моя бабця Волю би туди. спиталася, а це безпечно? Хороший вопрос. Дело в том, что есть команды, такие как PO Network, они пытаются этот вопрос решить. И с помощью юристов, как я понимаю, они... Ну як безпечно? Вгнали емейл, вгнали кошельок. А як же так? Да, нет, если, допустим, еще не зарегистрирован кошелек, не привязан, то тогда да. А если зарегистрирован, то тогда нет, потому что... А просто через, наприклад, от як у, не знаю, у Blizzard є дворівнева система на мобільному телефоні, просто один код на вхід висвічується кожен раз при. А мы решаем другую проблему. Мы решаем проблему простоты отправки средств. Ти б хоч раз пробував крипту відправити? От по-чесному. Я це завжди розказую. Адреса криптогаманців це ж набір не зв'язаних між собою символів. Можна перепутати. І ти, коли його. І ми знаємо, що основний принцип крипти це безповоротність транзакцій. Да. Це одна з основних проблем. І кожен раз, коли ти відправляєш кудись комусь крипту, це для мене мікрострес.
Тому що ти Да. ніколи... Ну, Іменно. плюс транзакція ж не зразу бувають різні. Там ефір підвис, не прийшло, там біткоін чекаєш. Тобто, і ти весь цей час, поки в залежності від розміру транзакцій, в Да, тебе стрес розмір виростає. стресу росте. Да. Бо ти ніколи не знаєш, куди воно пішло. Ти просто бачиш набір. А до речі, цю проблему, я так знаю, що це одна з проблем, які багато вирішують стартапів. Там простими на прості імена відправляти, крипту і так далі. Тобто це зараз якби один з трендів, як це спростити, для того, щоб користувач масовий пішов в цю всю. Смысл в том, что Щоб я... в тебе зараз, я трошки вас прирву, щоб в тебе, Назар, більше стресів не було. Знаєш, як ми поступимо? Ми тобі Вітамін покажемо. B12. Ні, ми тобі покажемо наш новий проєкт. У нас проєкт знову сьогодні буде черговий лікбез, скажімо так. Він називається «Інструментарій». І розказує він взагалі про крипту. Привіт, мене звуть Настя Топчій, і відтепер на каналі Паралельний світ в новому дайджесті «Енциклопедія криптовалюти» я розповім про кожну криптовалюту в світі. Те, чого ви так давно чекали, огляд криптовалюти, яку можна майнити легко, навіть на самих кволих пристроях. Сьогодні я вам розповім про цифрові монети Bytecoin. Фішка її в доступному майнінгу. Добути Bytecoin можна в домашніх умовах на ПК або ноуті. Зрозуміло, що мільйонів на ноуті не заробиш, але зібрати трохи вдасться. Bytecoin вважається топ-криптою Даркнету, оскільки забезпечує найбільшу анонімність. З'явилася ця монета на світ 4 серпня 2012 року, але перша успішна фінансова операція відбулась лише через 2 роки. Ознайомитись детально з командою, яка працює над проєктом, можна на офіційному сайті. Спочатку було випущено 183 мільярда монет. Працює Bytecoin на протоколі CryptoNote. Саме він забезпечує анонімність і конфіденційність. В основі монети лежить технологія кільцевого підпису, завдяки якому відправника або одержувача визначити неможливо. Справа в тому, що під час виплат дія відправляється миттєво на кілька одноразових адрес, і всі, хто спробує відстежити транзакцію, ніколи не зможуть визначити її суму, а також дізнатися, хто її відправник, а хто одержувач. Саме це є серйозною перевагою Bytecoin перед іншими криптовалютами. Серед плюсів цієї криптовалюти є відкритий вихідний код та безкомісійні транзакції. Істотно зробити на Bytecoin можна на самостійному майнінгу, на майнінгу в пулах, на хмарному майнінгу та на біржах. Також хочу поділитися цікавою фішкою. В кінці грудня вийшов додаток Mobile Miner для iOS з 64-бітними процесорами, за допомогою яких можна добувати деякі криптовалюти на своїх айфонах. Все, що тобі потрібно, просто завантажити додаток, отримати адресу гаманця і майнити собі на здоров'я. Але треба врахувати, що 1% всього прибутку від видобутку повертається розробникам. Mobile Miner видобуває криптовалюту CryptoNote. В їх число якраз і входить наш сьогоднішній Bytecoin. Лінк на покрокову інструкцію використання програми залишаю в описі. Цю монету, звичайно, можна добути в домашніх умовах на своєму компі або айфоні, але прибуток буде невеликим. Але якщо ви налаштовані на гарний прибуток в самостійному майнінгу, вам доведеться нехило витратитись. Вам знадобляться потужні комп'ютери та відеокарта з високою продуктивністю. Вартість вкладень стартує від $5000. Туди ми додаємо ще ефективне програмне забезпечення. Правило просте: чим потужніші ферми, тим більше заробіток BCN. Bytecoin також доступний на багатьох біржах, включаючи Poloniex та HitBTC. Зберігати монети можна в гаманцях Bytecoin Wallet і Simple Wallet. І тут треба бути уважним, адже найскладнішим процесом в роботі з криптовалютою Bytecoin є саме створення гаманця. Інформація по капіталізації і курсу BCN в режимі реального часу вже чекає вас в описі. Тож давайте підсумуємо. Транзакції без комісій з високою швидкістю, безпека та повний захист від зловмисників, адже повний доступ до ваших даних є тільки у вас. Також відомо, що всього монет було випущено 184 мільярди 470 мільйонів, а вже намайнено більше 183 мільярдів. А це означає тільки одне – зростання ціни. Ще потрібно врахувати зростаючу важливість анонімних транзакцій, особливо в зв'язку з ситуаціями на китайських біржах і південно-корейські заборони. Ну і наостанок, не можу не відзначити, що це компанія, яка стрімко подолала мільярдний рубіж загальної капіталізації. На сьогодні все. З вами була Настя Топчій. Це енциклопедія криптовалют на каналі Паралельний світ. Підписуйтесь, ставте лайки, побачимось!
Так, Назар, ти спокійніший став? Це Трошки про анонімні транзакції, все. Ні, це це сердечко, яке б'ється, прям сльоза котиться по щоці. спокійнішим став? Я взагалі... Просвітився трошки, бачиш? Да, байткоін. Байткоін, а що тобі не так з Та байткоїном? мені все добре з байткоїном. Есть интересный момент с этой криптовалютой. О, а це вже цікавіше. Есть такой веб-сайт, куда можно зайти и выбрать параметры криптовалюты и сгенерировать ее. Так, зараз зайду. Там по этому принципу, если, можно заметить, уже предыдущие сгенерированные криптовалюты, туда входит наш карбо украинский. В чем, Так, а що за сайт? Що за сайт? если честно, то мне нужно будет вспомнить, я Ну давай. сейчас в данный момент не Коли ти скажу. згадаєш. Вроде, что с как бы, Carbo? вроде байткоин-генератор, либо как-то так, но он доступен в интернете. И там есть в конфигурациях, которые уже были сгенерированы, карбо. Карбо – это наша украинская криптовалюта. Они использовали, получается, криптоноут как основу. Почему они выбрали криптоноут? Потому что это анонимная криптовалюта с очень интересным алгоритмом запутывания транзакций. Вот, к примеру, если я отправляю кому-то 10 гривен, ну, я на гривны переведу, чтобы было понятно, то криптоноут, он может разделить две транзакции по 5,5 гривен, найти других людей, которые отправляют тоже по 10 гривен, тоже разделяют и перепутывают их так, как будто я отправляю... Запутують сліди. Да, так, как будто я отправляю другому человеку. Но человеку от этого плохо не становится, потому что факт получения средств у него происходит. Единственное, что он получает не от того человека, которого планировал. И тогда нельзя доказать, кто кому отправляет деньги, ну, транзакции. Это реализовано на самом уровне протокола. Так, генератора не знайшов, виходить, знайшов що- біткоін форум і перший же комент, типа, що ви що... Да. Байткоин-генератор. Ага, Или байткоін криптоноут, генератор. генератор. Тобто це виходить, що основа байткоїна саме цей криптоноут, так? Да, да. Байткоин – это команда, которая, насколько я помню, разделилась командой Monero. И Monero – это тоже криптоноут. То есть байткоин, Monero, Всі Carbo. абсолютно всі ті валюти, які анонімні, ну, частина з них виходить, Нет, що не все криптоноуты. Допустим, есть Zcash, у них используется Zero Knowledge Proof. Это другой алгоритм шифрования, он более сложный. слухай, насправді стосовно анонімності валют і ну, Так це ключова і фішка необхідності- взагалі в байткоїна, якщо тоді і брати. необхідності анонімності в валютах можна взагалі окрему програму. Да, Про да. це можемо говорити довго. Да. Чи дійсно це потрібно? І Це воно? виходить, що- О, похоже на это, да. Посмотрите конфигурации здесь, пожалуйста. Нет, саме тут, сама да. папочка. Я як юрист Префікс. бачу одну проблему в анонімних О, транзакціях. байткоін. Monero, а Carbo здесь нет, значит, Carbo есть немає, еще да. другой генератор. Ну, я думаю, их несколько. Да, я як юрист бачу одну проблему в цій всій історії з анонімністю. Тому що якщо в тебе там, не знаю, ну, 100 тисяч доларів, припустимо, ти ще Да. якось можеш анонімно ними користуватися і тримати їх там під матрасом, і якимось там займатися невеликим бізнесом. Але якщо ти рано чи пізно захочеш зробити великий серйозний бізнес, наприклад, не в Україні, кудись проінвестувати, ну, чи відкрити банківський рахунок в великому європейському, чи ми вже про Америку навіть не говоримо, чи американському банку. Тобі так чи інакше треба докласти походження коштів. Якщо ти там поназапутував дуже довго, то це ускладнює процес легалізації твого доходу. Да. Ну, але це ми трохи відійшли від теми. Можливо, слухай, Макс, треба реально, напевно, зробити окрему програму по криптовалютах. Да. И Там есть порівняти- очень важный момент, много могу Ми рассказать. можемо, але ми сьогодні про платформи, про ICO і про те, як можна відправляти за допомогою вашого гаманця криптовалюти на імейл. І чи безпечно це? Ми на цьому зупинились. Да, вот как раз Є безопасно. анонімність, якої мені вже не вистачає, знаєш. Кстати, да, здесь получается, мы наоборот уходим от этой анонимности. Мы поощряем. Ні, вони дуже цікаво інтегрують ідеї і процеси сучасні в крипту, так. Безболісно майже. Подобная реализация уже существует, называется PayPal. Они с этим и начинали. Они отправляют деньги на email адрес. Ну, PayPal, да. Це крипто PayPal виходить ви? Да, да. Мы таким, по сути, Так, позиционируемся. окей. Без питань далі анонсували хлопці якісь нові проекти зараз. Буду У мене намагатися ще є тут багато показати, що це таке. Сейчас давайте я расскажу тогда логику. Смотрите, есть проблема, когда кто-то создает платформу, есть проблема, которую, наверное, мало людей знают.
знают только основатели платформ. То, что приходит очень большое количество людей и пытаются показывать свои проекты. Как бы. И эти проекты, мягко говоря, они не устраивают нас. И мы понимаем, что они далеки от истины. И вообще, возможно, цель этих проектов не создать какой-то продукт, а привлечь средства. Ну, нам так иногда кажется. Поэтому мы решили, что мы не будем помогать всем подряд, а запустим несколько проектов, которые, по нашему мнению, считаются правильными. И вот один из таких проектов мы придумали концепцию клиенту, то есть, который не владеет знанием криптовалюты, вообще не знает, как работает блокчейн, і ми для нього... Так, суть цього проекту, бо я поки що з картинок зовсім не зрозумів. Концепт Выше подвиньте, гарно знайти, ага. Вот сейчас ниже немножечко, вот еще немного ниже, там где часы. И Да, там окей. Суть этого проекта в том, что наш клиент, у него есть команда 3D-дизайнеров, 3D-моделеров, вообще все, что связано с 3D. И они могут делать дополненную реальность и так далее. Но они не знают, что такое блокчейн, хотят туда войти. А для чого вони туди хочуть зайти? Для отримання додаткового фінансування чи використати блокчейн? Это часть развития на самом деле. То есть это, можно даже сказать, вопрос выживания в какой-то степени. Потому что, когда приходит какой-то тренд, то он вытесняет все остальные тренды. И внимание Тобто так чи інакше, але якщо ти в технологічному бізнесі зараз, тобі треба якимось боком, але говорити про блокчейн, чи про АІ. Ну, когда все вокруг говорят про АИ и блокчейн, а ты приходишь, говоришь про помидоры, то как-то, допустим... То залучити інвестиції складно. Да, Тому да. це якби лайфхак для молодих починаючих Да. технологічних підприємців. Так и иначе, что легче, грубо, больше конференций, больше комьюнити, больше Більше заинтересованных увага людей, просто больше, банально. Ну це да, це так, знаєш, І більше буває. грошей саме там. Да, и они, соответственно, конечно же, двигаются туда, потому что для них это вопрос выживания и развития. Так вот, мы для них разработали концепт дополненной реальности под покупку товаров. К примеру, вот, можно разработать мобильное приложение, когда ты его наводишь на тело, то это мобильное приложение может на теле рисовать часы, либо сережки, либо еще что-то. И таким способом люди могут примерить, да. И, соответственно, это виртуальное пространство, которое можно токенизировать. То есть в данном случае мы придумали токенизацию аренды самого места. Грубо говоря, когда я магазин, я хочу продать свои часы, то я могу арендовать место для того, чтобы продавать через мобильное приложение. И это аренда места Місце де? в приложении. В приложенні. Це оренда місця в аплікейшені? Да. Да, і на завтра заходить такий патек, Чекай, чи ПЖ чекай, Позиціон, чи почекай, патек Філіп, зараз і ми розберемо. каже, я хочу в вашому блокчейн-просторі собі купити годинничок. Ні, де дивись, чекай, поставити. я хочу зрозуміти, тому що це насправді дуже правильно, що ми розбираємо проекти, знаєш, такі кейс-стадії, тому що ми деколи говоримо блокчейн-проект, платформа, блокчейн, АІ, Окей. безпредметно. Токенізація у них чого? Сорі, можна я доб'ю питання? Да. Вони саме створюють цей простір, правильно розумію? 3D. Тобто вони просто створюють Віртуальне вони створюють віртуальну, платформу, місце, де я, наприклад, я шию шкарпетки, ми ж про шкарпетки, і вишиваю на ньому ці зірочки. І я можу прийти сюди, на цю платформу, і сказати, хлопці, давайте я буду на вашій платформі, за допомогою вашої платформи продавати свої шкарпетки. Тобто я в себе роблю якісь посилання сюди, і мої потенційні спочатку покупці ти заходять токени сюди. кладеш, Назар. Ні, чекай, я просто хочу зрозуміти. Мої потенційні покупці заходять сюди на цю платформу, і коли наводять телефон, то там показують Именно мои шкарпетки. мої шкарпетки. Окей. А экономика? Получается, владельцами мест, то есть команда создает пространство, она зарабатывает на разработке, а владельцами мест являются контрибьюторы. То есть каждый токен – это право владения виртуальным пространством. Ну вони просто товар намалюють в цьому. Они имеют право сдать его в аренду. То есть, владея токеном, можно сдать в аренду место. І получается... А місто, воно в цьому, А команда розробників, в байтах? Складно, тому що, а що команда розробників тоді робить? Вона створила просто віртуальний простір, і займається... Так наповненням же ж має займатися цими всіми елементами, які є там. Нет, они занимаются тем, что они разработают саму концепцию, чтобы это работало. К примеру, когда под часы, под сережки, под кольца, они должны разработать сам механизм. А
то, что именно будет отображаться уже на этом, уже тут вступает в силу экономика, потому что они могут сами продавать, но если бы у них были бы деньги на разработку, они бы разработали бы такое приложение, в котором бы сами потом продавали эти места. Но так как у них на разработку денег нет, они должны заинтересовать других людей. А других людей можно заинтересовать только в том случае, если они получают какое-то право собственности. Окей, ну я зрозумів, але... Тобто заходять інвестори інвестують, отримують взамін токен, ICO-модель у нас. Грубо говоря, не токен, а арендные места, которые они в будущем могут сдавать. І вони потім через, тобто, якщо я хочу, я просто зі сторони йшов, дивлюсь, о, прикольна штука, в мене немає ні токенів, я для того, щоб орендувати місце, купляю ці токени і за ці токени орендую місце. Нет. Ні. Нет. Давай. Это неинтересно, мы это обдумывали, так оно не работает. Ага. Токен можно привязать к квадратному метру. Окей. Допустим, строится дом, вот реальной, допустим, экономики, строим дом, и, к примеру, я покупаю квартиру в несуществующем доме. И, соответственно, я должен покупать квадратные метры. Вот каждый квадратный метр, это, возможно, это токен. И я могу потом эти квадратные метры либо сам жить, либо сдавать в аренду. Окей. Здесь то же самое, только здесь дом строится в виртуальном пространстве, это большая витрина. Окей. И я покупаю такие же самые квадратные места, под которые можно будет потом использовать в качестве для продажи каких-то часов, колец. Я або свої продаю, або комусь здаю в оренду. Да. И я могу продать токен, то есть я, значит, продаю квадратное место. Я зрозумів. То есть токен не воспринимается в том виде, в котором обычно люди привыкли воспринимать, что это валюта. Нет, это просто, скажем так, суррогат, либо доказательство владения арендным местом. И в блокчейне очень хорошо реализована возможность проверки владения. То есть, если я владею токеном, то я могу дать возможность взять его в аренду. То есть, в блокчейне эта связь, она реализована, мы ее используем. То есть, именно в этом смысле. Ми починали говорити про цей проект як приклад того проекту, який ви реалізуєте на своїй платформі. Мы помогаем команде. Мені здається, що заголосують в мінус такий проект. Чому? Прекрасний Не знаю, проект. суб'єктивна думка Ні, моя, справді наприклад. Я б класний голосував проект. би проти. Мені подобається сама А мені концепція. хотілося б концепцію, щоб той, хто володіє місцем, просто мав маркетплейс, на якому розробляв би, ну як, звертаєшся ти зі своїми шкарпеточками, що ти маєш йому принести варіант віртуальної реальності своїх шкарпеток, щоб їх можна було надягти на ногу, і платиш в токенізації тільки за те, що орендуєш там місце. Мене жінка вже півроку просить пральну машинку купити. Це просто для мене тільки що все, що ти просто я згадав з пральну машинку. Чому? Тому що все, що ти тільки що сказав, це що ми вкинули лопату слів в пральну машинку, вона прокрутила. Ні, так... Я взагалі нічого не зрозумів. Ні, чого не зрозуміло? Що саме ти не зрозуміла? Ні, просто Я тобі кажу, ти сказав, що в тебе є свій стартап, шкарпетки з зірочками. Так. Ти маєш що? Надати віртуальну модель, заплатити токени за оренду місця для того, щоб його приміряли. Мені хочеться, щоб цю віртуальну модель розробляв той самий розробник, який зробив маркетплейс. Назар. Так, дивись. Це дуже все просто. Тепер я зрозумів. Але дивись, але тут в іншому історія. Виходить, що це, я так розумію, криптоекономіка в дії. Є команда, в якої є ідея хороша, яка хоче її розробити. Але тільки ідея оренди, розумієш? В чому справа? Це я побудував торговий центр? А як в торгових центрах? Є власники, є девелопери, є обслуговуюча організація. Обслуговуюча організація, він же не продає її, він наймає або робить потенційну команду, формує, яка займається клінінгом, іншими речами, підтримує життєзабезпечення цього всього. Тобі не сподобався проєкт? Ну, я ж сказав, суб'єктивна думка. А мені насправді дуже сподобався. Ну, смотрите, тут аренда заключается в том, что команда разрабатывает инструментарий, который сможет кольцо сфотографировать и сделать с него 3D-модель. Ну, це вже, цей варіант Это краще. технари, они на этом зарабатывают, потому что они больше ничего не умеют. Но это хорошая проблема для решения, чтобы в будущем люди могли не тратить время на покупку одежды, могли там даже себя сфоткать, свою фотографию и примерить, к примеру. Это удобно. Я бы сам пользовался, если честно. Но вот мы как бы помогли команде создать эту экономику, и этот проект мы готовы запустить у себя на платформе. Тобто він вже запущений, чи буде тільки запускається? А сейчас, в данный момент, есть проект.
То есть проект white paper, сам принцип работы, есть видео, как это работает. Слухай, а питання, ви, тобто, з того, що я зрозумів, ви всіх підряд не берете, у вас не автоматична платформа, що я просто зайшов і сам собі зробив своє ICO, і ви просто мені дали, там, роби, що хочеш, Ну, не знаю, CryptoPayPal мені сподобався трошки більше, У нас автоматическая платформа. Ага. Да, нам можно зайти, даже без нашего спроса, можно попробовать залиститься, но у нас есть такое понятие, как ревью. Поэтому мы можем отклонить заявку. Но мы разработали платформу, мы дали возможность автоматической работы. Да? Чем нам заниматься? Нам же нужно чем-то заниматься. Поэтому мы пытаемся привлечь хорошие проекты на нашу платформу, чтобы возбудить интерес к ней. Поэтому мы пытаемся сами свое понимание проецировать на проекты. Слухай, так правильно розумію, якщо в когось є реально класна ідея хорошого проєкту, да. і вони розуміють, що вони можуть спробувати себе в ICO і залучення в IT-блокчейн, в блокчейн, але вони як в цей блокчейн до нього підступитися наразі не розуміють, вони можуть звернутися до тебе, там ми залишимо якісь контакти, чи до команди вашого проєкту, залишити заявку. Команда подивиться, якщо проект дійсно классный, вы допоможете чи не В таком случае мы не рассматриваем идею. Если есть команда, у них есть какой-то опыт в прошлом, они занимались, допустим, не блокчейн-экономикой, но у них был какой-то вот видимый опыт. 3D-игра, к примеру, вот как эти ребята к нам пришли. Доказали, что они разрабатывают 3D-игры. Либо у них там есть другой какой-то опыт. Мы можем под них попробовать создать экономику в блокчейне. У нас может это не получиться. Если у нас это не получится, мы так и скажем. Тобто все одно блокчейн-економіка – це експерименти. Да, маленькі, точечні експерименти. Мені здається, що це просто, знаєш, така універсальна інтеграція всього блокчейн. Хто може прийти, наголошуємо на тому, що можуть прийти тільки ті, хто мав уже подібний експірієнс розробляти щось. Да. Потому что мы не доверяем тем людям, у которых нет опыта, нету истории. Ну так, в принципі, від скаму ви себе убезпечуєте. І... Ну, я розумію, ви шукаєте тільки ті проекти, в які ви проінвестуєте час, сили і навіть там ресурси. Ні, ну, бач, хлопці цікаво роблять. В принципі, з тим PayPal, який CryptoPayPal, окей, але мінус анонімність. Ця штука теж, але мінус інструментарій, так, да? Та ні, чому? Чому ні? Ні, ми зараз говоримо просто про... Це ж краш-тест, так що... Ми говоримо зараз про саму модель їхньої роботи. Тобто ви створили автоматизовану платформу під ICO, де я можу прийти і сам собі створити свою ICO-кампанію. Да. Та? Не компанію, а кампанію. Зараз напишіть в коментарях, він не знає, як слово компанія вимовляється. Кампанія, кампейн від англійського. Да. От. І це один з варіантів, як можна комунікувати з вашою платформою і з вами. Другий варіант – це є команда, яка вважає, що їхній проєкт – це наступний ефір. Да. Вона приходить, каже, давайте разом, ви для них зробите токеноміку і допоможете мы для них токени. Не токеномику, а мы, скажем так, у нас есть математик, который начал преподавать 16 лет. Он очень хорошо знает теорию игр и теорию чисел, и есть у него познание в макроэкономике. Ну, мы думаем, что нам нужно еще найти, конечно, макроэкономиста. То есть мы вот эти вот вопросы можем закрыть. Саме побудови економіки. Да. И идеи тоже, и дизайна. На самом деле у нас есть и дизайнеры, и над идеей мы любим думать. Мы сидим, там, собираемся в кальянной, чай пьем, и тоже идеи думаем, тоже делаем крэш-тесты. Это то, чем нам нравится заниматься. То есть мы над этими вещами можем работать, потому что нам нравится. Но если, допустим, команда приходит, и у нее есть какие-то четкие требования, допустим, или видение какое-то свое, мы, скорее всего, даже не будем работать, потому что тут могут быть конфликты интересов в плане субъективные, там, наше понимание, их понимание, то в таком случае мы им предоставляем платформу, делайте, что хотите, вот вам инструмент, мы не вмешиваемся, да. Но, как у меня, получается, был блокстартер, мы создали форму заявок на ICO и получили там около что-то 500 их в сумме. И когда я начал общаться с этими людьми, я понял, что у них нет вообще никакого понимания. То есть они приходят не просто на платформу, им нужен не просто инструмент, им нужно еще и все остальное. Чесно признаюсь, в мене теж є такий досвід, до мене часу приходять люди, і коли я говорю, а яка у вас економіка, токеноміка, там, або для чого вам токен, або для чого тут блокчейн, то... Не знаємо для чого, але utility. Ну, там навіть не в тому справа. Справа в тому, що це складно говорити дуже часто. Що не можна блокчейн без токена внедряти, Назар?
Ні, ми Да. говоримо різними категоріями. Они хотят получить, получается, какую-то консультацию, а мы эту консультацию не хотим давать. Ну, если открыто сказать. То есть мы не хотим тратить свое время, по той же самой причине. Потому что зачем нам ваши мысли, если у нас есть свои, есть время и ресурсы это реализовывать. Але якщо якийсь кілер проджект прийде до вас, то ви його обов'язково розглядите і візьметесь за нього. Вряд ли. Ні, маю на увазі реально крутий проект. Мы тогда дадим возможность платформы техническую, то есть мы не будем давать такие консультации. Сложно, ребята. Ні, вони тоді, бачиш, зразу трансформуються просто в міньйонів. Такі, типа, хоп, нічого в мене Потому лапки. что если есть какой-то лидер, то не должно быть конфликтов интересов. Вот там у них есть лидер, он отвечает за команду, за процесс. Ему нужно всего лишь закрыть вопросы технические. Ему не нужны люди, которые будут... Мы можем подсказывать, но он может прислушаться, а может нет. І в такому... Тобто, які, на твою думку, топ-3 ICO проекти, в принципі, такі були? У нас приходять різні, в принципі, ICO-шники сюди в цю студію, от ми обговорюємо, є найжахливіші, є найдивніші, да, от які, на твою думку, 3 Я думаю, найкращі? только один это эфир. Все остальные мне, честно говоря... Опана. Почему? Холиварша. Холивар? Пойдет. EOS не? Нет. Окей. Ну, возможно, для игр, но, скажем так, он неплохой, но я не сказал бы, что он такой, как его позиционируют. Что это убийца эфира, к примеру, я не согласен с этим. Вот, допустим, вот элементарный мысленный эксперимент. Эфириум платформа разрешила разработать своего же киллера у себя на платформе. І ніхто не змог нічого зробити. Слухай, а просто ми зараз говоримо там Ефір, EOS, Hyperledger, можемо продовжити, але це все технологічні платформи, які робили ICO для того, щоб там зрозуміла суть токена. Було багато спроб експериментувати не з платформами, а робити якісь там продукти вже на існуючому на ефірі, реальні продукти на ефірі. І робити ICO під ці продукти. От це ми якраз і робимо, криптокошельок. Вот. Я хочу зрозуміти, а от саме з тих ICO є якісь такі, на які ти звернув увагу, які ти можеш сказати, що а це непогана ідея, це Криптогаманці, от, непогана знаєш, ICO. криптогаманці дуже популярна взагалі тема для ICO і для всього іншого. Просто купа, от реально є купа криптогаманців. От, якщо... Хорошо. Можно отвечу тогда? Wings меня вдохновил на то, что нужно сделать. Опана, да, Wings. Надо сделать refundable токен. То есть они голосовали за проекты. Мне понравилось вот именно их способ голосования, что в принципе вот люди ничего не инвестируют, но потенциально, грубо говоря, потенциал проекта показывают. Возможно, Банкор еще. То есть они довольно-таки ровные ребята, сделали DEX, сделали биржу, то есть в которой люди пользуются. А так, ну, это и есть пример продукта. А ICO в реальному секторі, ти віриш взагалі в цю ідею? ICO для реального сектору? Я, честно говоря, я делаю реверс инженерных проектов. Ну, яке ICO для реального сектора? Есть вещи, которые я не могу говорить в прямом эфире, но они присутствуют в экономике, да. И, к сожалению, большая часть ICO под этот принцип подпадают, что не все так на самом деле, как оно выглядит. То есть, если разобраться, допустим, в каждом из проектов, зайти, допустим, посмотреть поэтапно, что они делали, то есть такая замечательная теория функциональных систем, которая говорит, что там, цель, она диктует компоненты для ее достижения. И, допустим, если ты, к примеру, понимаешь, что для такого проекта, как Ethereum, там нужны были технари, которые там разработают его, да, то в каких-то других ICO-проектах технарей ты не видишь. То есть их вроде как бы будут потом нанимать, что, в принципе, по моему личному опыту, очень нетривиальная задача. Так вот, из этого следует, что эти проекты не сконцентрированы были на какую-то техническую революцию, а на какую-то другую революцію. Так от, економічну. Возможно, какую-то економічну, да, но... Ви зараз відходите в іншу зовсім полеміку. Отож, я предлагаю підвести рисочку, там, провести рисочку, закінчувати, в принципі, вже зараз. Значить, ми нагадаємо про те, що у нас відбудеться ще крипто-івент 31 серпня 2018 року, як розкривається сила блокчейну у нас на криптоівенті, криптоділерс будуть проводити. Не забудьте улюблена взяти фраза. токени, тому що ті, хто не взяв токени, не їсть фуршет.
З токенами на фуршет, да. От на вході будемо стояти і проявляти токени. Все, покажи. сьогодні говорили про криптоплатформи, а ви нам поставите лайк і підпишетесь на канал, і, в принципі, ми на сьогодні попрощаємось. Дякую всім за увагу.